jak to było, jak będzie. Poprosiłem się, żeby ja być miała jej stronę, była nigdy nic nie synakiem, że to mój stron wyrobiła, ja się nie znaję, jak ja to nie wyraziłam. Ja pójdę on powiedziany. Tak, a ty też już on najszczęście. Przeprosno, bo to ona nie ma. Muszę zaprosić się. No przeprosno, bo się z ciebie mam pójdą zaprosić. I dziewczynę po swoją szkodę. I zaraz ja pójdę. Dobra, wyszukowałem. Dobra, to my dawaj, a wy pójdźcie sobie. Ja przebudę na skórę, na przedwosie. Na skórę nosi od was. Może na pożegnanie. Ale to nie
wiem. Ale ja się komu nie wiem, tak, bo to jest twoja nasa. Na pewno? Tak, nie tak, nie tak, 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 mój tak i niestety, no wiele nie wyjdę. Pojechał, drugą wolę stanę mało. Może to bardzo zależne. Zobaczmy się. Mój kolor poszedł i jedę, bo ty dostał też po przepustki, bo przepustki jeszcze tam do domu. No, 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 от я тебе на войско забираю. Я служив войску, бачите, добрый вечер. Просто спасибо, что пришел. Гармонию. Просто. Все хорошо. В кабинете я звоню, не будем на разрабе. Что-то она летает. Кто пришел? А кто пришел? Спасибо вам, что пришли. Кого ты будут играть, играть? Нас будут. Ну, надо плакать, играть. Ну, давайте признаемся. Давай, давай. Мы же ему там все благополучно. Все будет добре. Все будет добре, пусть вернулся. Батько, ты тут оно наглядай на господарство. Так, будем. Да все рады сам тут. Там рады, нам внимание поможет. Да, ну, то я так думаю. Все ты, батько. Да, я уже давай. Давай. Я не забуду, ведь только
że jak odchodzi ktoś do wojska, no... Masz tylko ludzi. I tak, no, młodych nie ma chłopców, że oni na to poszli, bo kto daleko ma je służyć. A my lekko w Niemostocie, blisko, nie? Kto się bali? No, to blisko, to są daleko. O, jak Szczecin albo Warszawa. To są chłopewne, trzeba, wiadomo, pewne. W Rybce może to nie jest, wiadomo. A ja na to wiem, że ten jest. Oj, mój synok, to Trychota był w wojsku i wewnął się w marynarci. Bo tu będzie trzeba było posłużyć. Marynarci służyło? Tak. A moja mu z pierwszego dnia mundur dali. A się nigdy nie w marynarci posłużyło. No i nigdy nie pójdę, to jeszcze i wojennuj. A chodź, to dać by mnie jako serce z wołotą pasierka. Zdjęcia, zobacz ten twój krasawy kobiet. Oj, prawda, oj. O, tak pisze marynarka wojenna. Ale nasz Mirek pomoże. Nasz Mirek szefa. Tak. Krystonik, zabrajcie. Może i siostrę spierajcie. Jeszcze jedna. Petelie budę. Thank you.
тебе, я ще вам полію покажу. Зіною. Вона плаче, а я тут і віре пойде. Але коли ми там п'ємо ще, може, коли пожду, сорив одятро. Але боя сте побуде. Боже, вона плаче. Пошана, кожен солдат буде не вірити. А там перина буде. Бабці взяв.
На дорогу нашикувати. Може, встретиш школу, може, конець. Встретити я, напевно, встречу. От не я, не тільки я буду. Щоб бути всім поговорним. Спасибо. А так сильно. А там другу парбуха, морсету, буркою, да до хлебу почастуєш. І не забувай. Ми на тебе будемо працювати. Дорогі синочку, а ми її мамі запитуємо. Бабі, слухайте, як на жніва треба буде допомогти, то нам напиши. Я постараюся приїхати. Може пусте. Синок, я господаю тебе, служи вірно. Будь здоровий, як та йорданська вода. О, так, вернусь, вона здоровий. Багіре, я тобі густо сподаю, тут у мене не забувся, я буду дуже дати на тебе. Про тебе, напевно, не забувся. Ой, то я... Сюда гітара. Добре. Не скучайся, будеш приїжджати, тут не далеко. Ой, скучайся, з тобою добре. О, бабо, бабо, а ви що? Я би подійшов, о, я заробила кільйон голову, і вона мені захватила. Хороша. А вам не може потрібно? Ні, я так свідчу покинула. А то я на білет Мірочку домовлюся. Ну, тільки на білет? А як тут там цукерку купиш? А тут ленточка, і тут іконочка. Ну, то найважніше. Молитва. Як будеш увечері лягати спати, Боську, то прочитай ту її. Вона поможе. Добре, спасибо вам. Ну. Або, бувайте, вважайте на себе. Ви дуже не працюєте. Не хотіти в коробці, не вам вважається. А Мірочку, я ніколи. Завжди добре, шутко верно. Добре, добре. Добре, зараз. А то я не говорив, то мамі. Мамі, ти ж ні на його. О, ну так іде. О, ну так. Ну, цього найліпшого. Добре. Мірочку, я звернувся. Ну, Мірочку, Валє, тут комінець. Просто. Господи Боже, Пресвятая Богородице, Матерь Божия заступниця, заступи сына крещеного, Мирослава, чтобы ни болезнь, ни смерть, ни пуля, ни враг, ни всякие немощи обошли его стороной. Господи, сохрани помилуй. Господи, сохрани помилуй. Господи, сохрани помилуй. Аминь. Святый мир, еще. По нашей традиции, я, Матерь Крещеная, должна выстричь ему крестиком, крыжиком волосы. И эти волосы мы сохраним под иконою, пока ты не вернешься, они будут тебе помогать в службе твоей. И еще, Мерка, ты должен повесить ленточку да, в хате, и чтобы никто ее не снимал, пока ты не вернешься в свой скарб. Да, и будешь цел и невредим, и мощный приедешь назад. Чей вернулся, и мы только веселье отдаем. Спасибо, Господи, что пришел. Спасибо, Василина, и все было файно. Я уже хочу прийти.
Вийдемо, як тебе проведемо. А виходить надо Мірка із хати спиною. Вернешся, добре. І все буде добре у тебе на службі. Пропіділо. Thank you.